Починається поєдинок між Олександрою Скарабагач і Поліною Олексієнко. В синіх рукавичках Олександра, Поліна червоних, відповідно. Обмінюються спортсменки ударами ногами. Працює в стійці, доволі активна. І ось починається боротьба. Хороша позиція. Дуже впевнено зараз Олександра намагається забрати руку на больовий, а перед тим пробиває дуже потужно, і, можливо, цього вистачить навіть для перемоги. Жорстко дуже атакує свою суперницю. Ну що ж, шанси на порятунок є, ясна річ, але початок явно за спортсменкою з синього кута. Але вдається перевести, ну от бачимо, що значить боротися до кінця. Треба звільнити руки для того, щоб атакувати, бо, в принципі, ця непогана позиція потребує розвитку. Удари по корпусу, по голові, а тут важі ліктя. Важі ліктя, і що? Чи буде зафіксовано больовий прийом, чи буде здача? Ось так от. Перемога, доволі швидка перемога, з якою можемо привітати чемпіонку України з ММА. Нагадаю, чемпіонат проходить у Дніпрі. Цього двобою перемогу здобула Скарабагач Олександра, синій кут. Наступні в октагон запрошується Бородівська Анастасія. Чекаємо наступного бою. Дівчата вже готуються, налаштовуються. Це вага категорії до 52 кілограмів, 200 грамів. Анастасія Городівська проти Валерії Кусакової. Городівська, відповідно, на ваших екранах, а її суперниця буде у червоному куті. Обидві атлетки в октагоні. Ну і зараз розпочинається поєдинок. Нагадаю, ви спостерігаєте за фіналами чемпіонату України з ММА. У стійці дівчата розпочинають. Одразу ж Городівська займає центр октагону. Гусакова пробиває лоу. Анастасія відповідає правим прямим. Двійка у повітря від Валерії. Хороша атака Анастасії Городівської. Ще один обмін. Не квапляться дівчата боротися. Поки що працюють у стійці. Вочевидь, цілком комфортно почуваються. Двійка, ще одна, знаходить ціль від Анастасії Городівської. Вона підтискає потроху. І що зараз стане результатом цього клінча? Коліньми поки що Городівська працює.
працює по корпусу, в'яже руки Гусакова. Коліна – небезпечна зброя, жорстко доволі заходять. І що, чи буде кидок? Ну ось так от завалила на себе суперницю Анастасія по факту. Одразу ж закриває позицію, тисне на корпус і не дає дістати руки Валерії Гусакові для того, щоб проводити ефективні атаки. Ще хвилина в цьому раунді, ну ось Гусакової зараз з'явилася певна перевага позиційна. Цікаво, як вона її буде намагатися реалізувати. Кілька ударів зверху. Намагається обійти захист. Бачимо, що Анастасія Городівська не полишає спроб звільнитися і вийти з цієї позиції, незручної і проражної для себе, але Валерія Гусакова впевнено намагається зберегти контроль над ситуацією і завдає удари по корпусу і по голові відповідно. Раунд завершується. І спортсменки йдуть відпочивати. Цікаво, які корективи будуть внесені. Чекаємо другого раунду. Має бути цікаво. Поки що нічого не зрозуміло в цьому поєдинку. Принаймні, фаворитку важко визначити. В стійці краще працювала, як на мене, Анастасія, Валерія. Відповідно, виглядало більш переконливо у боротьбі. Другий раунд розпочинається. Має перевагу у зрості Анастасія Городівська і, напевно, варто її використовувати. Саме це вона і робить з дистанції пробиваючи. Підключала коліна, але, бачимо, знову розуміє Гусакова, що в боротьбі виходить у неї краще і намагається партнер перевести цей бій. Переводить. І що буде зараз? Тримає руками голову суперниці Анастасія. Намагається закинути ноги, ну що ж, підтягує ногу, ну можливо і на трикутник вийде, але мені здається все-таки Валерія Гусакова добре відчуває себе і відчуває суперницю саме от у боротьбі. Ну і плюс багато що буде залежати від витривалості спортсменок. Дівчата молоді, але хтось підготувався краще. І це має датися в знаки наприкінці бою, особливо. І що тут? Забирає руку, важить ліктя, намагається провести Городівська. Ви подивіться, що відбулося. От що значить вміти чекати і дочекатися свого шансу. Не здалася і навіть нібито у впорожній для себе ситуації зорієнтувалася і провела прийом. Це фінал, нагадаю, чемпіонату України, який проходить у Дніпрі з ММА, зі зміжних єдиноборств, вагова категорія до 52 кг, 200 грамів.
Підтримаємо спортсмена. Багато хто здивований. Для тренерів Валерії, я думаю, що неочікуваний результат. Цьому двобої вольовим прийомом перемогу здобула. Вітаємо Анастасію ще раз. Вона молодець. Показала характер і проти сильної суперниці зуміла знайти спосіб відшукати перемогу. Ось важі ліктя, який було проведено нею. І який, власне кажучи, приніс із золота національної першості. Наступні в октагон запрошується Шерембаяна та Марія Правда. Ще один жіночий поєдинок, вазі до 56 кілограмів, 700 грамів, категорія наступна, ну і це передостанній жіночий бій перед початком поєдинків чоловіків. Потім ще будуть, ясна річ, бої серед жінок вже в іншій віковій групі. Яна Шелемба, Марія Правда. Наступна пара фіналісток. Бачимо, що у дівчат вже є доволі серйозні титули. Перший раунд. Тобто пройшли вони в спорті певний шлях, який заслуговує на повагу, і є можливість у них продемонструвати свою майстерність. Працюють у стійці, намагаються зустрічати свою суперницю Яна. Лоу і потужний правий прямий. Лоу-кік у відповідь від Правди. Жорстко і агресивно Яна атакує у стійці. Лоу-кік акцентований і двійка. Перекривається Марія Правда і відповідає, але який удар, і вона падає після жорсткого удару, і все, це нокаут, і швидка перемога Яни Шелемби. Нічого собі, оце так фінал, оце так розв'язка, оце так перемога. Браво. Потужний удар на зустріч і все, долю бою було вирішено. Давайте подивимося повтори. Дуже ефектна перемога. Пішла з лоу-кіком атакувати, правда. І от в момент втрати рівноваги Яна її зустріла. Та ще як зустріла. Нічого собі. Ну, буває. Це ММА. Влада Микуць. Юлія Крижня,
Влада Микось. Наступна пара, вагова категорія до 65 кілограмів, 800 грамів. Серйозна вагова категорія, і будемо чекати, що поєдинок буде не менш видовищним, ніж два попередніх. Та, в принципі, всі бої поки що доволі цікаві, і дівчата демонструють хороший, високий рівень майстерності. Перший раунд до вашої уваги. Починаємо. Юлія пробиває, намагається відповісти їй Влада Микуць. Ще один лоу-кік. Також тут є різниця у зрості, яку спортсменка з синього кута намагається реалізувати. Жорстко пробиває на зустріч. Обережно так підкрадається Влада. Крижна на дистанції намагається її тримати. Ну і це логічно насправді. Чому б не використовувати те, що ти добре вмієш, той технічний арсенал, який вдається. Але ось скорочує дистанцію Влада, і тут цікаво, хто з них краще володіє навичками боротьби. Забирає ногу, але не вдається перевести суперницю Юлії. Привантажує її зверху Влада. Цікаво, що вона зараз буде робити, а ось і бачимо, що Крижня займає вигідну позицію більш. Зараз звільнятиме руки, намагатиметься принаймні відтиснутися від опонентки. Менше хвилини до завершення раунду. Амплітудні, потужні удари. Ну тут можна і достроково закінчити, якщо так пробивати. Але суперниця поки що захищається. І треба встигнути її розбити. Все, бій завершено. Юлія Крижня стає чемпіонкою України. І ще один такий от фінал з швидкою розв'язкою. Дивимось повтори, так, дуже драматична там була боротьба, щільність поєдинку висока. І ось тут все-таки Юлія продемонструвала, що вміє і боротися теж, і вміє фіналізувати, так би мовити, той епізод, який дозволив їй домінувати. Ну що ж, чемпіонка, браво! Зараз у нас вже чоловіки. Олександр
Драч і Руслан Коник. Вага до 52 кілограмів, 200 грамів. Олександр, відповідно, у синьому куті. Руслан у червоному. Перший раунд, каже нам анонсер, і ми дивимося за цим боєм. Спортсмени готові? Розпочинаємо. Проходить джеб від Олександра. Лоу-кік. Треба поправити там екіпірування. Ну, невеличка пауза зовсім. Зараз поєдинок вже продовжується. Поки що у стійці, поки що така от розвідка. Переводить, але не продовжує боротися. Ну, в цій ваговій категорії, насправді, поєдинки дуже динамічні, дуже велика щільність атак, дуже часто все змінюється. Хороший правий прямий і маваші навздогін. Намагається зараз перехопити ініціативу Руслан Коник. І, власне кажучи, він першим номером працює короткими серіями і кидається у боротьбу. Олександр зверху спроба виконати добивання. Дуже агресивно прибиває, але забирає руку на важі ліктя. І все, бій завершено. Бій завершено. Ось так от. Дострокова перемога, яка приносить чемпіонство. Руслан Коник із стійці показав себе і у боротьбі також продемонстрував, що вміє виконувати больові прийоми. Ще раз давайте подивимося повтор. Ось тут нібито все добре складалося для одного бійця, а потім в непростій ситуації дуже зумів зорієнтуватися чемпіон. І все, ваші ліктя. Починається поєдинок. Вагова категорія 56 кілограмів 700 грамів до цієї ваги. Назар Тарасевич проти Олексія Богуславського. Зараз Назар у синіх рукавичках, Олексій відповідно червоних. Активно працюють на дистанції. Намагається руками діставати свого суперника Тарасевич. Хай-кік у виконанні Богуславського. Непоганий внутрішній лоу і правою рукою поцілив. Дуже потужно Богуславський зараз зловив суперника. Все в порядку у нього з лучністю.
перебиває перкот коліном. Перетис до сітки суперника. Багато ще сил у хлопців. Хоча, знову ж таки, давайте не забувати, що це фінал, і хлопці пройшли певний шлях до цього фіналу, здобувши перемоги в усіх своїх поєдинках попередніх. Ну що, зараз можна виконувати кидок. І робить це. Робить це Богуславський. Заходить за спину. Перекривається Тарасевич поки що. Цікава ситуація, але зберігає контроль. І продовжує Богуславський атакувати. Навіть через блок, повірте, такі удари пропускати дуже і дуже неприємно. Дуже зручна позиція, коли удари фактично непоміченими всі залишаються і... Звісно, реагувати на них вкрай важко. Підводиться. Ні, ненадовго. Бачимо, як емоційно переживають за своїх бійців секунданти, тренери. Раунд закінчується. Ну, дуже непростий раунд. Звісно ж, для Назара Тарасевича. Водночас поєдинок добре виглядав, ну і, як на мене, доволі видовищним він є. Дивимось повтори. Хороша ударка була там, але і у боротьбі. Було на що подивитися. Ви тільки погляньте. Хіба це не видовищно? Продовжується поєдинок. До вашої уваги другий раунд цього бою, фінального бою чемпіонату України зі змішаних єдиноборств. У Дніпрі відбуваються ці змагання. Бачимо, на загальному плані два октагони стоїть. Ну, попередні бої проходили паралельно, ну а фінали, ясна річ, почергово вже на одному майданчику відбуваються. Змінює час від часу стійку Олексій Богуславський. Намагається заплутати суперника, ну це надто явна була спроба тейкдауну. А ось тут переводить він і тримає шию опонента. Можливо, намагатиметься провести задушливий прийом. Зафіксував ворога. І ось все. Бій завершено. Бій завершено. Подякуємо Назару Тарасевичу та Олексію Богуславському за яскравий видовищний поєдинок. Ну і Богуславський стає чемпіоном України з ММА у своїй ваговій категорії. Дійсно, мав він перевагу і скористався нею у другому раунді цього бою. Ось до вашої уваги повтори.
тут нібито не пішов прийом, але вчасно зорієнтувався. Спортсмен зафіксував опонента і провів задушливий прийом. Задушливий прийом. Ось так це виглядало. Назар Тарасевич стає срібним призером чемпіонату України. Готується наступна пара бійців. Вага до 61 кілограма 200 грамів. Налаштовуються бійці, отримують, так би мовити, останні слова. Настанов і зараз буде бій. Георгій Гуць, досвідчений, молодий, талановитий дуже боєць. Ну і Ілля, який вищий на зріст, цікаво дуже. Що хлопці покажуть сьогодні, хто з них виявиться сильнішим. Ефектно зі стрибка розпочинає Ілля. З розвороту пробуває теж дуже красиво і доволі швидко, але не влучно. Ну що ж, чи побачимо ще щось таке ефектне? Наразі хлопці приглядаються один до одного. Дуже зібраний і обережний Гуць. Не робить зайвих рухів. Ну от, кілька ударів, але також повз ціль. Зі стрибка навіть атакував Ілля, ну поки що він показує весь арсенал ефектної такої роботи, а от Гуць раціонально цілком скористався моментом і пішов в атаку, у боротьбу передусім. Ну і вочевидь саме через боротьбу він шукатиме свої шанси в цьому поєдинку. Знизу жорстко пробиває. Ілля Святун. Гуць у хорошій позиції, але не поспішає атакувати. Більше того, бачимо, що саме Святун тут проявляє активність неабияку. Півхвилини до кінця цього раунду. Пробиває жорстко в бік печінки Гуць. Намагаються бійці покращити своє становище, і раунд завершено. Ну, такий Гуць раціональний дуже раунд провів.
Натомість Світун попрацював трохи і на публіку. Бачимо кидок Окана Нігудзя. І вже робота пішла тут така активна. Цікаво, як складатиметься другий раунд. Представники команд спортсменів пішли з октагону і залишилося в ньому лише троє. Двоє спортсменів і рефері. Лунга, до речі, рефері дуже досвідчений. Сам свого часу виступав доволі успішно в ММА. Ілля Святун і Георгій Гуць. Ця пара бійців у нас зараз змагається за золото чемпіонату України. Вони перейшли до фіналу. Багато рухається, ну не хоче боротися Ілля, здається. І саме чекає боротьби Георгій. Ось дочекався. Але тут поки що позиція більш зручна у Іллі. Німма, що робить Георгій? Ви подивіться. Перевів спокійно, так, зі знанням справи. Ну і, можливо, навіть не відпустить до кінця раунду. Бо дуже добре вміє зберігати свою мінімальну навіть перевагу Георгій Гуць. І не віддавати позицію, що теж дуже важливо у змішних єдиноборствах. І від цього вміння також залежить і тактика на бій, яку обирають спортсмени. Закрив позицію Ілля. Георгій знову в бік печінки завдає багато доволі ударів. Корпус-голова. Ну, потроху. Зміцнює, закріплює свою перевагу Гуць. Ну і знову щось намагається тут вигадати Святун. Багато нестандартних дій від нього ми сьогодні вже побачили. І от як на противагу цьому Георгій навпаки демонструє максимально раціональний поєдинок. Ну що ж, ось так от закінчується цей раунд, і очевидь побачимо ми і раунд номер 3. Відновлюються спортсмени, є можливість трохи перепочити, зализати рани. Говорячи фігурально, ну ось як у стрибку красиво пробив від сітки, відштовхнувся красунчик Святун, але що в підсумку? А в підсумку ось що. В
Кваліфіковані бійці, попри молодий вік, демонструють вже змістовний поєдинок з використанням великого технічного арсеналу. Потужний лоу-кік. Світун, напевно, прекрасно вже розуміє, що в боротьбі немає сенсу шукати щастя, стійці слід попрацювати і не давати опоненту проводити прийоми. Але от зараз Ігуць в стійці дуже непогано так коротко і швидко відпрацьовує. Ілля пробиває блок. Ну, або якщо бути точним, блокує Георгій удар Іллі. Ще один удар з розвороту. Ще трохи краси. Ну і Гуць відповідає двійкою. Не дістає опонента, щоправда. А от з розвороту пробиває і Гуць. Фронт-кік. Виконання Лі. Ледь не захопив ногу Гуць. Рукою дістає суперника Світун. Ну, вирішили в стійці провести цей раунд, хлопці. Хоча я думаю, що побачимо ми ще кидок у виконанні Гудзя. Клінч. І знову з розвороту пробуває Георгій. Підключає руки. Пропускає Ілля лоу. Тут розриває дистанцію Світун вчасно. Так, 15 секунд до кінця раунду і всього бою. Забирає ногу наприкінці раунду. Гуць. І все, поєдинок завершено. Чекаємо суддівського рішення. Сильні бійці. Насправді непоганий бій, дуже непоганий бій. Приємно було спостерігати за роботою хлопців. І трохи повторів. Насправді можна насолодитися цими повторами. Так, Георгій Гуць стає чемпіоном. Рішення, як на мене, дуже справедливе, але віддає належне і своєму супернику. Абсолютно з ним згоден. Це вже завершальні секунди цього бою. Забрав ніжку і перевів Гуць. Thank you.
Наступний бій, вагова категорія 65 кілограмів, 800 грамів. Налаштовуються бійці. Це останні приготування. Капа на місці. Все. Раунд номер один. Хай-кік в блок. Серія прямих теж не дістає. Джебом атакує Андрій. Поки що робота у стійці. Ну, вона менше сил забирає, ніж боротьба насправді, тому все логічно. Кік. Андрій працює ногами доволі активно з дистанції. Ну і от намагався перехитрити суперника і лоу-кіком завершує атаку король. Зараз подивимося, що в боротьбі нам покажуть хлопці. Бійці зараз в такому клінчі, який може завершитися будь-чим. Колінами працює король. Відповідає Оклюк. Ну що, є доволі висока ймовірність, що весь раунд у нас пройде у стійці. До кінця залишається не так багато часу. І поки що збити з ніг жодному зі спортсменів суперника не вдається. Ну і до того, як увійшли в клінч, все-таки більш видовищно це все виглядало. Раунд завершується. Перший раунд, ну, доволі близький взагалі. Важко віддати комусь одного перевагу. Судді, напевно, які рахували всі технічні дії, мають свою думку щодо цього. Але така картина бою загальна, ну, без якихось поки що прогнозів. Давайте почекаємо, що буде далі.
раунд. Всі, хто не бере участі в поєдинку, полишають октагон. Джеб. Ледь король не підхопив ногу. Непогано, Андрій зараз пішов вперед і так ледь не поцілив свого суперника. Нагадаю, ви дивитеся чемпіонат України з ММА. Чемпіонат України з ММА. Ну і проходять ці змагання у Дніпрі. Наразі триває другий раунд поєдинку Владислава Короля і Андрія Вихлюка. Хлопці доволі вправно проводять цей поєдинок. Бачимо ми, знову ж таки, як на мене, високий рівень майстерності. І можна сказати, що не дарма саме ці бійці дійшли до цієї змагальної стадії. Взагалі, слід зазначити, що змагання проходять на доволі високому рівні. І спортсмени підійшли до цього турніру цілком відповідально. Ну, власне кажучи, ми це і спостерігаємо. Кожен бій доволі видовищний. Кожен бій насправді доволі цікавий. Пройшов другий раунд, бачили ми там багато боротьби, багато насправді партер. Зараз, напевно, що буде вирішуватися доля золота чемпіонату України з ММА в цій вагій категорії. Ну і хто ж Вихлюк чи Король? Цікаво, що у хлопців з функціоналкою. Поки що вони показують насправді непоганий темп. Ну і Андрій йде вперед. Вже встигли трохи вивчити один одного. Встигли. Ось так от. І в боротьбу намагається Король іти. Встигли призвичайтися до стилю один одного знову ж таки. І притискає Король Вихлюка до сітки. Безумовно, за цим чемпіонатом стежить тренер збірної, тому що команда
формується за підсумком багатьох турнірів, і безумовно чемпіонат України з них займає дуже важливе, ну, напевно, що чи не основне місце. Коліньми працює Андрій. Ну, от якщо говорити про початок турніру, про перші бої, то там у нас було багато швидких дострокових перемог. Зараз спостерігаємо, ну, в'язкий доволі бій. Це водночас може говорити і про те, що, ну, клас суперників теж, ну, майже однаковий. І тут переможе той, хто, напевно, краще підготувався, хто більше хоче. Непогана позиція зараз у Владислава. Ну, треба розвивати успіх. Поки що позиція – це лише передумова, підстава, так би мовити, для того, аби зробити певні кроки до перемоги. Більше активності, напевно, хотілося б побачити. Ну, ось почув нас король. Але вирішив продовжувати у стійці. Не побачив розвитку в тій ситуації, в якій опинився. Забирає ногу. Ну, не назвеш цей раунд супервидовищним. Коліно від Андрія. Ну, ось так. Зараз не просто, напевно, суддям, тому що от, якщо не робиш нататки, так би мовити, на полях, то визначити, хто заслужив перемогу у цьому двобої, не просто. Дійсно, близький бій. Варті один одного хлопця. Роздільне рішення суддів, як ми чуємо. Ну, от Андрій Вихлюк стає чемпіоном. Хоча ще раз зазначу, що думки суддів, враження їхні від поєдинку розділилися. Наступна пара бійців – Павло Гамлі, який представляє Львівську область, і представник Волинської області Владислав Іовенко. Зараз будемо спостерігати за поєдинком цих бійців. Павло Гамлі у синьому куті. Його опонент, відповідно, у червоному. Бійці готові до поєдинку, слухають настанови рефері, і ми починаємо. Поки що бійці на дистанції. Намагається Йовенко підтискати, працює джебом, поки що не дуже влучно, і вичікує Павло Гамлі в стійці. Непогана атака від представника Волині, але прохід ноги не вдався, тейкдаун не зайшов. Гамлі тим часом вдало влучає руками, двічка залітає.
Дуже уважно Павло Гамлій стежить за пересуваннями опонента. На початку бою одну атаку пропустив. Ну і зараз видно, що трошечки низькувато тримає праву руку, але передньою рукою дуже ефективно працює в голову, в тулуб, одиночними і короткими серіями. Знову проходить удар в голову. Зустрічає Йовенко. І знову дуже непогана атака. Залишився на місці Йовенко, і Гамлій наздогнав правою рукою суперника. Почервоніло обличчя бійця з Волинської області. Вже не йде вперед, так впевнено Владислав. Розуміє, що десь по швидкості роботи руками поступається своєму суперникові. Ну що ж, спроба у боротьбі відшукати своє спортивне щастя. Владислав притискає до сітки суперника. Поки що Павло блокує всі, по суті, дії. Коліно запускає Владислав Йовенко. Підключає ліву руку. В такому глухому захисті зараз його суперник. Ну і шукає свої шанси Гамлій. Ну що, кидок? Ні, не пішов кидок. Була спроба, здавалося, вже відірвав від землі, але не зафіксував належним чином суперника. Вийшов з клінча з ударом Владислав. Ну і тут таке яскраве завершення раунду, обмін ударами. Бачимо, що сліди пропущених є і у Павла, і у Владислава. Подивіться, які були яскраві епізоди в цьому поєдинку. Бійці відновлюються. І продовження бою ось-ось, незабаром. Другий раунд! Знову Павло йде вперед, але обережно, з даблджебом. І проходить цього разу в ноги, виконує кидок Йовенко. Зв'язав його руки Гамлі. Ну і що, звільнив руку Йовенко і зараз зверху пробиває. Лівою відтискається трохи від суперника, але побачите, як затис ногами тулуб свого суперника Гамлі. Вузько так працює у захисті Гамлі, ну а намагається Івенко розвинути свій успіх і максимум витиснути з цієї ситуації. Кілька ударів дійсно там пройшло і знову зараз відтискається. Непогана позиція зараз. Була можливість завдати кілька ударів і скористався нею Йовенко.
лівий боковий від Владислава. Іноді він підключає також коліна. Непогано амплітудно зараз було. В'яже руки по можливості Павло. Владислав праву руку зараз звільнив. І от хороша позиція, але знову ж таки ненадовго, ну, не вдається йому зафіксуватися через те, що суперник контролює його ногами, обхопивши і закривши позицію. Ну і цей епізод, ясна річ, що на користь Владислава. Позиція покращилася, спроба витягти руку на больовий, на важі ліктя, це вкрай непросто зробити, але ще є час, ще є 15 секунд, по суті, і є можливість. Ну, подивіться, кілька зверху ударів. Ні, не вдалося витягти руку на больовий, але покращив позицію наприкінці раунду, і, напевно, що Владислав все-таки забирає цей раунд. Дивіться, цей кідок, по суті, вирішив подальший перебіг подій в октагоні. Амплітудно красиво вийшло. Ну і далі доволі активний напад у виконанні Владислава. Якщо перший раунд залишився, ну, мені здається, все-таки за його суперником, то в другому ситуація змінилася, і третій раунд, напевно, зараз вирішить усе. Третій раунд! Пішов третій раунд. Уважно дивимося. Акцентований удар від Іовенка. Павло Гамлій, не знаю, чи зберіг сили, але зараз відкидається з двійкою і наражається на контрприйом. І тут всі шанси зараз Іовенко має для того, аби стати чемпіоном. Подивіться, він в домінуючій позиції. І, вочевидь, зараз є можливість звільнити і другу руку, і відпрацювати і тут. Непогана у нього позиція. Головне, щоб не підняли, максимально демонструвати свою активність. Що, власне кажучи, намагається робити Владислав. Коліна підключає, коли не вдається руками все вирішити. От звідси можна вже і обстрілювати суперника. Так, ще одна спроба. І Гамлі або не має сил, або розуміє, що технічної бази бракує для того, аби все-таки якось ситуацію змінити. Він на спині, він захищається, доволі непогано це робить, але в будь-якому випадку перевагу має тут Іовенко. Менше хвилини до кінця. І тут, зберігаючи позицію, можна, мені здається, Владиславу спокійно доводити цей бій до перемоги. Принаймні, нічого він не дає зробити Гамалію. Гамлію, перепрошую. І, відповідно, сам показує активну роботу.
Нагадаю, наприкінці минулого раунду була спроба від нього ще й на больовий, на важіль ліктя витягти руку, але не вдалося тоді це зробити. Втім, і час працює на нього, і ситуація склалася в октагоні така, яка сприяє Владиславу Івенку. Відчуває він силу собі і відчуває можливості. Доволі видовищний динамічний поєдинок. Зараз судді нам все скажуть, але, як на мене, тут великих проблем з визначенням переможця у них не буде. Так, Йовенко перемагає, і цілком справедливе рішення тут, поза всяким сумнівом. Наступна пара бійців – Богдан Волошин Тернопільської області і представник Черкащини Роман Черниш. В синьому і в червоному відповідно, спортсмени. Богдан Волошин на ваших екранах. А це вже Черниш виходить в октагон. Починається бій. Раунд номер один. Дуже зібрано поки що працюють спортсмени. Лоу-кік не влучає в ціль. А от, використовуючи свої довгі руки, зараз пішов вперед Волошин. Черниш притис свого опонента. Коліном зустрічає Волошин. Ну і змінює позицію на більш вигідно. Так, зараз заходить практично за спину своєму суперникові. Боєць Черкащини працює по ногах. І що? Була спроба виконати кидок, не вдалося. Зміна позиції. І, напевно, зараз будемо бачити від Волошина вже коліна.
підлаштовується, готує свою атаку. Ще один удар коліном. Ну так, видно було, що рано чи пізно почне активно працювати коліньми Богдан. Роман зараз, здається, зосереджений на захисті. Нагадаю, ви дивитеся фінали чемпіонату України з ММА. Активно атакує свого суперника Богдан Положен. Працює по ногах і затискає свого суперника. Той намагається відбиватися руками, але все одно домінуюча позиція зараз у Богдана Волошина. Коліньми відпрацьовує по м'язах. Спроба вкрутитися у кидок не вдається. І раунд завершується. Дивимося повтори цього раунду. Ну от швидко доволі перехопив ініціативу Волошин. І бачимо, що хоч і невеличка перевага, але активність принаймні так точно була на його боці. Другий раунд. Зараз побачили, яка різниця у зрості спортсменів. Це теж важливо, особливо при роботі на дистанції. Джебить Волошин. Роман Черниш. Красивий епізод, був удар з розгороту. І що, спроба тикдауну не зовсім вдала. Розібрався з ситуацією Богдан. Роман в попередньому раунді поступався дещо в позиційній боротьбі. І зараз теж очікує вже Черниш ударів коліньми. Поки що не квапиться суперник. Можливо, ще трохи вирішив попрацювати над покращенням позиції. А ось тут класний епізод від Романа Черниша. І зараз є можливість. Ні, втрачено було цю можливість. Дуже швидко підвівся Богдан. Зорієнтувався практично моментально і не став очікувати, поки суперник працюватиме руками. Внутрішній лоу від Черниша. І знову стійці обмінюються одиночними ударами, переважно невлучними спортсмени.
дистанція все-таки більш зручна для Волошина, зважаючи на те, що він має перевагу довжині рук і, відповідно, може контролювати, викидаючи ось такі от двійки. Ну що, чи буде кидок зараз? Ні, не було. В такому середньому темпі проходить поєдинок з почерговими спалахами такої активності від одного з бійців. Красивий епізод, дійсно красивий. І кидається на свого суперника Богдан. Коліном в голову намагається поцілити Волошин. Раунд завершується. Зараз подивимося. Було на що подивитися в цьому раунді. Насправді дуже змістовний раунд сам по собі. Дійсно, подивились ми і насправді конкурентним вийшов другий раунд. Цікаво, кому вистачить сил на третій раунд і хто зможе саме в останні хвилини цього бою вибороти перемогу і зробити все можливе для того, аби здолати свого суперника і завоювати звання чемпіона України з ММА. Пропускає зараз Черниш. А ось і відповідь, хороший лівий боковий. Коліна у виконанні Волошина. Не дістає суперника правою рукою, а от джебом непогано виходить дотримуватися цієї дистанції, яка дозволяє на відстані тримати суперника. Підтискає потроху Богдан. Непогано у відповідь зараз викидає удари. Ну, низькувата, можливо, руку опускає, але намагається пірнати Роман. І що? Кидок не пішов. Не пішов кидок. Можливо, вже немає стільки сил для того, аби виконувати силові прийоми такі. Зміна позиції, перкот не влучає в ціль. Що зараз знову кидок не пройшов. Але заходить коліна в виконанні Черниша. Привантажує його Волошин. Дуже так фахово це зробив. Розтягнув суперника, привантажив, але той підводиться і притискає. За клітку чіплятися не можна, але рефері поки що дозволяє це робити. Знімає руку. Так. Ну що ж,
Про цей раунд, напевно, важко сказати, що він був найвидовищнішим, але менше з тим. Позиційна боротьба, розрахунок теж мають величезне значення для майстрів ММА, які налаштовані на завивання результату. А бажано на результат, доклавши найменше зусиль для нього і зазнавши найменше, відповідно, втрат у вигляді пропущених ударів та активностей суперника. В цьому двобої роздільним рішенням суддів. Думки суддів розділилися, не дивно. Що ж, Воложин перемагає, ну, сперечатися не будемо. Десь так все і було, все-таки більшу частину бою саме він вів поєдинок. Отже, Воложин стає чемпіоном. Ярослав Шурига і Михайло Цвоус обидва представляють Київську область. Чекаємо появи бійців в октагоні. Ярослав Шульга на ваших екранах. У нього сині. Точки. А це Михайло Сивоус. Починається бій. Молоді, амбітні хлопці зараз в октагоні будуть з'ясовувати, хто з них кращий. Обмінялися лоу-кіками. СВУС іде вперед. З даблджебом і знову закинув руку. Блокує удар суперника. Шульга. Хороша двійка від Сивууса. Віддають перевагу роботі у стійці хлопці, можливо, просто економлять сили для того, щоб більше залишилося енергії на останні раунди. Але початок доволі обережний. СВУС трохи краще встигає.
сторони. Вже починається активність біля краю клітки. Ненадовго, щоправда. Шульга коліньми відганяє опонента. Той все одно не полишає спроб притиснути до сітки суперника. Лоукік вдається. Обмінюється такими поодинокими ударами, але з доволі високою щільністю. Спортсмени дістає опонента Сиус. Дістає переважно джебом. Правий не доходить до цілі поки що. Зустрічає, додає ногу Ярослав Шульга. Поцілив зараз. Боїсь синього кута наприкінці раунду, ну і є можливість перепочити зараз у атлетів. Відновлюються спортсмени. Зараз є можливість внести якісь корективи в цей поєдинок. Ну, а ми тим часом зараз матимемо можливість подивитися повтори. Було кілька цікавих миттєвостей в першому раунді. Швидко минув час і продовження бою. Спостерігаємо за тим, що буде далі. Шульга лоукік, але так не дотягується, щоб акцентовано пробити. І Шульга зараз непогану атаку проводить. Показав удар рукою в голову, потім пірнув, пройшов, але перевертає його Сивоус за рахунок непоганої технічної підготовки, ну і фізична сила також в нормі. Зараз є можливість зверху працювати і зверху завдавати ударів. В активному захисті його суперник, але все-таки Шульга зараз змушений захищатися перед усім. Ще б'є Михайло. Заважають йому ноги суперника, ну і взагалі така оборона у виконанні Ярослава, яку важко назвати зручною, але ось хороша позиція, обходить захист суперника Михайло Савоус. Короткій амплітуді. Тут ясна річ, не вкладаючи корпус, суто за рахунок сили руки, але і це, ясна річ, мало приємна процедура для Ярослава Шульги. Хороша позиція у Михайла і дуже важко уявити, що тут має Ярослав придумати для того, щоб звільнитися. До кінця раунду менше хвилини. І, вочевидь, намагатиметься максимально скористатися цією ситуацією Сивоус. Фіксує суперника. Спроби Шульги
все-таки відзахищатися і закинути ногу, буде одну, не вдаються, і знову не вдаються, тому що Савус це бачить. Привантажив опонента. Ну, ось такі короткі удари. Ну, практично немає сумнівів, що раунд завершиться саме в такому ключі. Так і є. Підводяться бійці. Ну, напевно, що в синьому куті навряд чи буде хороший настрій, тому що ну, пропустили вони атаку і потім нічого не вдалося зробити з цим. Партері тут однозначно технічні навички і функціональна підготовка не на босі Шульги. Продовжується цей поєдинок. Ярослав Шульга проти Михайла Сивоуса. Лоукік від Шульги. Пішов на кидок, але прочитав його рух і сконтрив одразу ж Михайло Сивоус. Він знову в атаці. Відірвати суперника не вдається. Шукає шанси. Так, побуває подекуди коліном. Пострілює по стегнах. Ось таким чином вирішив Ярослав Шульга закинути ноги. Ну і якби закрив позицію, могло б бути дуже цікаво. Або на трикутник Сивоус би потрапив, або в іншу складну ситуацію. Але він зорієнтувався, він зараз зверху і він зараз в атаці. Попри ось ці удари у відповідь. Хороша позиція, і зараз можна. Ну ні, бачимо, таки просунув туди ногу Шульга. Півтори хвилини до кінця раунду. Цікаво, чи вдасться зараз Михайлові до кінця ось в цій позиції планомірно і доволі технічно виконувати свою роботу. Внизу на спині знаходиться Шульга, ну і що тут зробиш? Нічого йому не вдається. По кілька ударів завдає Сивоус. І 10 секунд до кінця раунду. 10 секунд до кінця раунду. Який пройшов у такій в'язкій боротьбі. На спині переважно. Знаходячись, важко розраховувати на перемогу. Будемо відвертими.
І цей раунд також краще провів саме Сивоус. Судді зараз мають вже результат, і ми його почуємо. Роздільним рішенням судді. Роздільне рішення, так. Сивоус стає чемпіоном, перемігши свого суперника. Думки суддів розділилися, але менше з тим. Маємо результат, маємо переможця. Ну і ще трохи повторів цього бою. В октагон запрошується Іван Боремчук. Іван Паремчук і Микола Волощук. Наступна пара бійців. Серйозна вага тут же. Важкенькі хлопці. Це, нагадаю, бійці вікової групи «Молодь» 18-20 років. Синьок куди вже в октагоні. Попередньо, напевно, що Паремчук є фаворитом у цій зустрічі. Але бій покаже, чи такі от розклади перед боєм дійсно знайдуть виправдання безпосередньо поєдинку. Поки що в стійці, на дистанції спортсмени ведуть бій. Фехтуючи лівою рукою. Ну і зараз у Паремчука хороша позиція. Очікую я від нього, принаймні, такої прагматичної роботи, як, власне, і завжди. Рівень суперника дозволяє будувати тактику, так би мовити, від себе. Потужні удари у виконанні Паремчука. Жорстко пробиває.
Ну, якщо таке прилітатиме, то вже в першому раунді можна буде вирішити долю поєдинку, але не все так просто. І Волощук відштовхується ногами. Нагадаю, це фінал чемпіонату України. Перед тим, як сюди потрапити, хлопці провели по кілька поєдинків, здобувши право битися за перше місце. Волощук в захисті. Поремчук жорстко б'є. Повністю перевага зараз у Поремчука. Іван не дає підвестися, навантажує суперника. Той відповідно підводиться врешті-решт, бо Поремчук відпустив його по суті, але ненадовго. Вирішив, очевидь, Поремчук, що досить дивідендів з цієї ситуації, і перший раунд спокійно забирає. Практично нічого не вдається зробити його супернику. Але, знову ж таки, занесемо в актив ось цей досвід роботи у захисті. В Дніпрі, нагадаю, проходить чемпіонат України зі змішаних єдиноборств ММА. Багато учасників, багато бажаючих випробувати свої сили. Продовжується поєдинок. Ну, боротися з Поремчуком, мені здається, не варто. Принаймні, перший раунд це показав. Слід спробувати, напевно, в стійці. Фронт-кік від Поремчука. Через таку підставку намагається Поремчук зайти. Волощук пропускає цю атаку і під себе прокидає суперника Іван. Ну і знову ж таки, тут можна весь раунд провести ось в цій позиції. Навряд чи Микола Волощук знайде якийсь спосіб звільнитися. Ми бачили, як це відбувається і яким чином Іван вміє відчувати свого суперника і не давати йому вибратися. Поремчук зверху. Все доволі, ну, не скажу одноманітно, але прогнозовано. Рефері спостерігає, не піднімає спортсменів. Що буде зараз? Спроба вийти на больовий, судячи з усього. Ну от, вирішив поекспериментувати Іван Поремчук. Не без ризику, до речі. І здається, Микола скрутив йому п'яту, здається, Іван Поремчук. Дуже неприємний прийом. І Поремчук перемагає достроково. Ну, передбачалося мною, власне, на початку цієї зустрічі, що не буде
цей бій важким для Паремчука. І він дійсно був явним фаворитом. Чемпіон світу серед молоді, нагадаємо. Дуже перспективний, цікавий спортсмен. Наступна пара. Гончаренко проти Голенка. Представник Одеської федерації ММА проти представника Київщини. Теж молодь, 18-20 років, але вага там серйозна, до 120. Фінальний бій до вашої уваги. Кремезні хлопці. Різні стилі демонструють. Ну і зараз буде у них можливість показати, хто краще підготувався саме до цього турніру, саме до цього протистояння. Титуловані бійці, як ми почули щойно від анонсера. Отже, Нікіта Гончаренко, Одеська область, Одещина, Одеська федерація ММА, в синіх рукавичках, і його суперник В'ячеслав Голенко з Київщини, відповідно, у червоних. Ну, взагалі, червоний колір домінуючий у його формі. Починається бій з позиційної боротьби, і боєць, який представляє Київську область, тут опиняється зверху. В'ячеслав Голенко сідає зверху, і зараз можна атакувати, можна пробивати. Нікіта Гончаренко намагається ухилитися, удари тут важкі, категорія взагалі серйозна. За спину заходить зараз Голенко. Переводить. Затис шию суперника Гончаренко. Двома руками тримає. І подивіться. За рахунок суто фізичної сили виходить в хорошу позицію, звідки ще й кілька ударів завдає, але Оленко повертає ситуацію у вигідне для себе русло і знову отримує можливість завдавати ударів зверху. Удари знову ж таки важкі, спиною повертається Гончаренко, і це може бути дуже критично для нього. Думаю, що бій не триватиме довго. Рефері уважно стежить за цим побиттям. Все, поєдинок завершено. В'ячеслав перемагає і стає чемпіоном України. Швидка видовищна перемога. Йоба з бабою!
Вітаємо, вітаємо. Дуже впевнена перемога. Зараз буде проведено нагородження молоді. Після цього продовжиться турнір. Дивимося повтори. Ну, ось з цієї ситуації ясна річ, коли не бачиш ударів, які зверху на тебе летять, то важко захищатися адекватно. Не відпустив чемпіон суперника. Допрацював цей епізод до кінця. І таким чином здобув перемогу. Жінки, дорослі, старші віком за 21, вагова категорія до 52 кілограмів, 200 грамів. Шакула Єлизавета з Дніпра і черкащанка Анна Гиря зараз в октагоні. Хороша атака, така кікбуксерська серія, класична двійка і мідл кік. Лоу-кік. Серія ударів руками. Влучно доволі Анна Гиря атакує. Ну от, попри те, що нижче на зріст, вдається їй діставати суперницю за рахунок роботи ніг і швидкості. Влучає, а зараз і займає вигідну позицію. Продовжує підтискати свою суперницю. Ну і зверху тут можна, звісно ж, попрацювати. Амплітудні важкі удари. Ногами намагається суперниця відбиватися, але обходить захист опонентки Гиря. Єлизавета Шакула захищається, але їй дуже непросто. Зараз Гиря позиційно готує продовження цієї атаки, і воно може бути вкрай небезпечним. Ще кілька ударів лівою рукою, потужні бокові. Ну, хороший заділ, прихопила ручку. Продовжує бити зверху. Готова, якщо буде зручна нагода, провести важе ліктя. Але, в принципі, розбиває захист зверху дуже впевнено Гирі. І, можливо, поєдинок буде завершено і достроково. 40 секунд до кінця раунду. Все, все, побиття завершено. Чемпіонку визначено. Це не останній жіночий бій у нас сьогодні. Але поки що дуже така впевнена, яскрава і переконлива перемога. У цьому двобої технічним нокаутом перемогу здобуває спортсменка Червоного кута Анна Гиря і стає чемпіонкою України.
Вікторія Панченко та Марія Клей. Ольга Зайченко. Дуже потужна спортсменка Марія Клейн, і має бути важко з нею Панченко, хоча є перевага у зрості, є в габаритах, можливо, перевага, але легкою прогулянкою точно не буде. Клейн виконує кидок, забирає руку на важі ліктя, пробиває кілька разів зверху, ну зручно там бити було Панченко. Вдалося, ногами вдало відпрацювати, але Клейн не відпускає її. Водночас уникає будь-яких спроб накинути трикутник. Пішла на задушливий Марія Клейн. Вікторія Панченко через борцівський міст намагається вийти. Ну, важко і буде. Я ще раз зазначу, що Марія Клейн дуже потужна, дуже талановита спортсменка і є висока ймовірність, скажімо так, що цей бій закінчиться достроково на її користь, але все може трапитися. Ось важі ліктя. Ні, не пройшов цей прийом до кінця, а ось зараз і все. Ну, власне кажучи, не кажіть, що я наврочив, я знав просто сильні сторони Марії Клейн і знав, що вона вміє перемагати ось так от ефектно, швидко, наполегливо, пресингуючи з першої секунди бою. Переможця цього двобою стає спортсменка червоного кута Марія Клейн, стає чемпіонкою України. Переходимо до фіналів чоловічих. Вікова група 21+, дорослі. Вагова категорія 56 кілограмів, 700 грамів. Тут у фіналі два представники
Київської області Дмитро Макаров і Олександр Суворов в синьому і в червоному куті відповідно. Чемпіон України Дмитро Марков, червоний кут. Чемпіон Київської області Олександр Суворов, рефері футболу Тимур Рагімов. Останні секунди перед поєдинком і перший раунд стартує. Дуже обережний початок, і від цієї вагової категорії зазвичай ми чекаємо чого? Швидкостей, шалених обмінів і вибухових комбінацій. Ну, власне кажучи, починається. Ось саме така робота. Зараз зверху Дмитро Макаров, але недовго тривало це становище. Чіплятися за сітку руками не можна. Рефері стежить уважно, готовий в будь-якому зробити зауваження. Вже зараз відійшли від краю майданчика спортсмени. Ну і в такому от клінчі зараз перебувають. Кидок буде. Так, ефектно. Ефектно виконує кидок Дмитро Макаров. Суворов поки що тримає оборону, закрив позицію, щільно так корпус збирається вивести, так, прокинув ногу, ну, грамотно працює, до речі, не вдається поки що йому вийти, але захищається, усвідомлюючи, що робить, знаючи, до чого може призвести та чи інша ситуація. Ну що ж, позиційна боротьба і зараз Суворов вже перехопив ініціативу і шукає свої шанси в цій ситуації. Перший раунд завершується. Ну, такі близькі боротьбі. Взагалі, раунд сам по собі такий конкурентний, як на мене, з яскравими епізодами. Ну, особливо на початку. Другий раунд. Лоу-кік не дістає.
Ще один лоу. Повз ціль. Що без ударів, але багато дуже пересувань, от не скажеш, що нічого не відбувається. Клінч, коліно. Суворов зараз намагається взяти в свої руки ініціативу. Дмитро захищається і легко все змінюється. Ще одна коліна. І шикарний кидок. Ай-яй-яй. Дмитро Макаров. Просто молодчинка. Настільки ефектно виконав цей кидок. Тримаєш її суперника. І все. Бій завершено. Задушливий прийом. Провів Дмитро і таким чином зумів здолати свого опонента. Ну що ж, красиво було. Особливе завершення. Цьому здобуваю. Задушливий прийом. Перемогу здобув. Форфет синього кута. Дмитро Марков. І став чемпіоном. України. Ну що ж, визначився ще один чемпіон України. Давайте повтор подивимось. Класно. Ефрат Авдаян, Одеська федерація ММА проти Ярослава Лівандовського, Миколаївська федерація ММА. Вага 61 кілограм 200 грамів. Дорослі. Що ж, не просто буде Авдаяну проти Лівандовського, зважаючи на його досвід, але може цілком вийти цей бій конкурентним. Лівий боковий, такий цікавий від Авдаяна. Лоу-кік.
Відповідає Лівандовський лоукіком. Ну, поки що вичікують спортсмени. Зустрічає лоукік ударом руки Ардаян. Ну, прогнозовано, і різкий внутрішній лоу від нього. Хороша швидкість у Ардаяна, відзначимо. Двійка, але тут Лівандовський відійшов вчасно з блоком причому. І удари не досягли цілі. Хороший кидок від Левандовського. Хоча Вдаян в останній момент все-таки зробив усе, щоб він не був таким жорстким і амплітудним. В'яже руки Вдаян супернику. І Авдаян зараз, подивіться, дуже непогано готує для себе плацдарм для атаки. Такий ракурс, не все було видно там. І зараз спостерігаємо, що, ну, в принципі, в цьому раунді багато було такої боротьби близької. Ще й кілька класних ударів зверху від Авдаяна. Ну, невідомо, кому судді віддадуть насправді цей раунд. Другий раунд зараз розпочнеться. Відповідають. Відпочивають спортсмени. Дійсно, бій доволі змістовний і важко передбачити, хто вийде з нього переможцем. Дещо більш досвідчений Левандовський, як на мене, все-таки є фаворитом, але відверто зізнаюся, б'є Вдаяна бачу вперше і, відповідно, цікаво поспостерігати за цим хлопцем. Поки що приємне враження він справляє. Не дістає суперника Вдаян. Ще одна атака Авдаяна. Лівандовський перекривається. Двійка. Два лоу-кіки. Ну, от симпатична комбінація знову ж таки від Авдаяна. І можемо зазначити. На куражі працює хлопець, і точно не прийшов він програвати цей бій. Лівий боковий заходить, Лівандовський шукає свої шанси, і що там в око, здається, пальцем поцілив Авдаян Лівандовському. Дуже боляче, судячи з усього. Цього робити за правилами не можна. Дуже небезпечна техніка, але
Думаю, що це було ненавмисно. Так. В око. Вочевидь, таки пальцем. Ну, пальцем бити в очі не можна, за правилами змішаних єдиноборств. Ну і, в принципі, за правилами всіма спортивних єдиноборств не можна. Але тут такі от рукавички, накладки, скажімо так, на руки відкриті. І ймовірність є того, що можна поцілити. Навіть ненавмисно, навіть випадково. Лікар зараз уважно оглядає. І що, буде бій продовжено зараз. Цікаво, як вплине цей епізод взагалі на подальший перебіг поєдинку. Левандовський пішов в атаку. Кілька ударів. Виконує кідок. Ну, розізлився таке відчуття. І одразу ж намагається взяти в свої руки долю цього бою. Левандовський зверху намагається відтиснутися від свого суперника, відірватися і вийти на удар. Ну, не вдається на даний момент. Але перед пліччям тисне на горло суперникові. Коліно підключає Левандовський. Ну, от відчуття таке, що після того, як пропустив цей заборонений удар пальцем в око, Левандовський вже якось перестав боятися і поріг обережності пройшов, і одразу ж бачимо результат. Він в цьому раунді, ну, точно перемагає свого суперника. Починається другий раунд. І дивимося, що покажуть хлопці. Лоу-кік. Ще один лоу-кік від Левандовського. Лівим боковим. Як і протягом всього бою, по факту. Його суперник намагається дістати голову.
опонента. Авдоян поки що. Якщо і намагається працювати першим номером, то не надто вдало. А ось подивимося, до чого призведеться атака. Не поцілив Авдоян. Я зараз зверху і цікаво, яким чином розвиватиметься ситуація. Намагається підвестися Левандовський. Авдоян тисне на шию суперника. Потужно пробиває Авдоян. Хороша у нього позиція. Зараз він заходить за спину. Ну, якщо не в критичному становищі був Левандовський, то в дуже непростому, так точно. Помінялися вони місцями, якщо порівнювати з першим раундом, з другим раундом те, що ми бачили. Авдоян, голова, корпус. Акцентовано намагається пробивати Авдоян. Всі удари на силу, всі удари дуже-дуже такі разючі. 30 секунд до кінця. Може й достроково завершити, якщо так буде продовжувати Авдоян. З такою агресією, з такою спортивною злістю. І поки що мало що вдається Левандовському. Він лише захищається. Натомість все. От, власне кажучи, те, про що казав, може бути дострокова перемога Авдояна, і вона є. При тому, що більш досвідчений Левандовський виходив на цей бій у статусі фаворита. Ну, знову ж таки, умовного фаворита, але менше з тим. Авдоян зараз серйозно. Зайви про себе. Вітаємо нового чемпіона України. Thank you.
чемпіонату світу, бронзовий призер чемпіонату світу, срібний призер чемпіонату Європи. Рефері двобою Олександр Лунка. Що ж, розпочинається поєдинок. Ілля Мар'єш проти Івана Курилару. Курилару зверху, ну досвідчений взагалі боєць Курилару. І він пресингує, позиційну перевагу має, забирає ногу. Намагався зараз пробити прямим, не влучив. Ілля Мар'єш захищається. Захищається доволі непогано, до речі, і зараз Курилару, напевно, більше сил витрачає, але все-таки перевів свого суперника. За спину заходить Курилару. Б'є. Ну, знову ухиляється Мар'єш. Внутрішній лоукік, акцентований дуже. І такий свінг запускає Курилару, який дивним чином влучає. Ну, можливо, не очікував Мар'єш цього. Знову Курилару зверху. Різко входить з ударом. Обходить захист суперника. Ну, Курилару, я ж кажу, на досвіді багато що може продемонструвати. Мар'єш поки що справляє приємне враження, але все-таки першим номером в цьому дуеті працює саме Курилару. Коліно, шикарне коліно від Матіша. Мар'єша, перепрошую. І заходить за спину. Заходить за спину Курилару. Не бачить ударів, які викидає Курилару зараз Ілля. Прикриває площини, але в будь-якому випадку ситуація краща, ясна річ, що для Івана зараз, ніж для Іллі, але Іван розвертається, втім, на кидок заходить Курилару і виконує цей прийом одразу ж, обходячи захист. Непогана ситуація для Курилару. 15 секунд до кінця бою. Перепрошую, цього раунду, звісно ж. В цьому раунді Курилару мав перевагу доволі суттєву. І наприкінці міг навіть завершити. Здається, ще секунд би 5 і міг би суддя втрутися і припинити це все. В синьому куті бачимо досвідченого тренера Вахамджана Муратова. Другий раунд, до вашої уваги. Лівий прямий. Викидає Мар'єш, а зараз бокові дуже небезпечні були, але Курилару вдалося уникнути цих ударів.
А зараз от уже Мар'яш нібито прицілився. Краще. От в цьому епізоді саме кидається в ноги Курелару. Мар'яш це бачить, але не встигає зреагувати. І вже постфактум, так мовити, виконує ті чи інші контрдії. Але кидок таки не пройшов остаточно. І тут коліньми по стегнах б'є Курелару. І забирає ногу. І зараз все-таки не полишає спроб перевести свого суперника в партер. Хороша позиція. За спину заходить. Ой, тут можна дуже і дуже небезпечно завдавати ударів. Але треба було відключити ноги суперника. І просто виповзає Ілля зараз. А Курелару, якби ногою заступив і під себе підібрав би ніжки опонента, то було б все значно гірше для Іллі. Але, можливо, це проміжна лише стадія. Курелару відбиває м'язи просто такий ніг своєму супернику. І знову зараз буде йти на кидок. Так, є. Повертає, так би мовити, в базове становище свого суперника. І завдає кілька потужних ударів. Рефері Олександр Лунга, досвідчений в минулому боєць ММА, стежить за цим, спостерігає і готовий припинити поєдинок у разі, якщо не побачить спротиву або побачить загрозу для серйозну загрозу для здоров'я одного з бійців. В даному випадку йдеться, напевно, про Ілью. Все, бій завершено. Вітаємо Курелару з перемогою в чемпіонаті України з ММА. Браво, Іван Курелару. Ну і можливо, десь прогнозована перемога, але менше з тим. Курелару додає. Рівень його зростає. Взагалі в Чернівцях потужна школа ММА, і Панкратіон, зокрема. Багато спортсменів звідти вийшло. Високого рівня. Тому запрошується Андрій Тукаєв, Андрій Місюк. Ще одна цікава пара, Тукаєв, Місюк. Подивимося за їхнім боєм. Ну а наразі повтори до вашої уваги. Фінал чемпіонату України у наступній вагій категорії. Досвідчені хлопці, хоча досвід у них все-таки дещо різного рівня. Менше тим, спостерігаємо за боєм. Місюк у червоному. Дунаєв
в синьому. Обидва Андрії. Місюк забирає легко ногу і зараз буде переводити, швидше за все. Перекинув ногу і зараз що робитиме? Хотів підсікти, ні, не вдалося. Пішов на тикдаун Андрій Динаєв. Місюк не дає виконати кідок суперникові, той витрачає сили і не полишає надії все-таки. І не дарма не полишає надії все-таки перевести опонента. Вдалося йому це. І він зараз в кращій позиції, ніж Місюк. Вага категорії до 77 кілограмів 100 грамів. Зверху. Зараз Андрій Дунаєв намагається щось зробити. Підводиться Місюк і перехоплює він вже ногу. Але суперник вчасно реагує. Ну, поки що не відрізняється якось особливою видовищністю цей поєдинок. Багато боротьби, багато позиційної боротьби передусім. Коліном пробиває Місюк по стегну суперника. Ну, так от і проминув перший раунд, можна сказати. Починаємо другий раунд бою. Іде Місюк вперед. Ну, нижче він на зріз за свого суперника. Відповідно, коротше руки, ніж опонента, і важко йому в стійці фехтувати тут і суто гратися в кікбоксинг, тому раз по раз намагається він перейти у боротьбу. Зараз не вийшло. Класно Андрій Дунаєв захоплює ноги. Не дає себе кинути Місюк. Цікаво, скільки отакий запас міцності, який запас фізичних сил у Дунаєва, тому що у мене весь час складається враження, що дуже енергозатратні дії у його виконанні ми бачимо, але поки що вистачає сил йому для того, аби от в такому стилі, в такому ключі вести боротьбу проти Місюка.
Перевантажує масою Місюк суперника. Але подивіться, і цього разу зусилля Андрія Дунаєва не пройшли дарма. Знову така пауза, затишшя перед черговою спробою атаки. Кожна деталь тут має значення. Коліном вставляє Місюк. Ще один удар коліном по корпусу. Рукою пробиває. Не дав себе кинути Місюк. Десять секунд до кінця раунду. І є хвилина на відпочинок у бійців. Раунд починається з атаки Дунаєва. От, здається, набрався сил і знову за своє, знову просто вгризається в захист суперника, захоплює ноги. Відриває одну ногу від землі, але на незначний час. Притискає так надійно Місюка до сітки. Той, відповідно, не дає себе перевести, підсісти під себе, вантажить опонента. Намагався скинути, але не все так просто. Бій відверто такий снодійний, але менше з тим. Ось захопив руку Місюк. Що робитиме з нею? Нічого не вдалося зробити. Місюк чинить опір. Андрій Дунаєв не полишає спроб довести атаку до якогось, бодай, логічного завершення.
А ось так от можна теж подивитися, що Місюк робить, і привантажує суперника, захопив шию. Можна зараз атакувати. Завдає ударів по стегну. Не вистачає сил, здається, щоб відірвати суперника, але тут позиція непогана. І можна з неї ще витиснути буде щось. Нарешті завершується цей бій. І зараз дізнаємося, хто ж переміг у цьому протистоянні. Є вже суддівські записки. Ось-ось нам скажуть результат. Місюк перемагає. Ну, мінімально, як на мене. Ну що ж, він чемпіон України у цій категорії до 77 кілограмів 100 грамів. Ну що ж, шановні друзі, до вашої уваги наступний бій чемпіонату України. Фінал у ваговій категорії до 83 кілограмів 900 грамів. Андрій Гуславський проти Олександра Шкіндера. Срібний призер Кубку України 2022 року Олександр Шкіндер. Рефері двобою Дмитро Крюков. Кремезні великі хлопці, категорія серйозна. Вага ударів теж. Давайте подивимося, що продемонструють ці бійці. Шкіндер червоному, Крюков, Гуславський, перепрошую, в синьому куті. Маневрує Гуславський, викидає джеб постійно, раз по раз намагається дістати суперника. Внутрішній лоукік у виконанні Олександра Шкіндера.
Ярославський підтискає. Шкінтер очікує. Дістає суперника джебом зараз Буславський. Намагається розібрати поки що ударами опонента Андрій. Непоганий правий у виконанні Гуславського. І проходить на Гуславський зараз. Але мені здається, Шкіндер все-таки в боротьбі має хист. І так просто не дасть себе перевести, особливо тут, біля сітки самої, де є можливість впертися спиною і, так би мовити, мати опору. Славський в атаці. Ну, знову ж таки, не можна сказати, що була великою його перевага в цьому раунді, але вона була помітною. Принаймні, він більше зробив, ніж Кіндер. Другий раунд розпочинається. Посмикує так з дистанції Славський суперника, часто змінює стійку, намагається заплутати. Ну і так відверто полює на голову опонента. А зараз Шкіндер влучив правою. Шкіндер іде вперед. Ну що ж, зараз є ймовірність, що буде кидок. Ні. Більш мобільний такий Гуславський легко зумів уникнути небезпеки. І знову накидує джеби, двійки. Лоу-кік додає. В хорошому темпі проводить цей бій Гуславський. Ну і, здається мені, не дуже комфортно для Шкіндера. Чудова серія. Ну, в елементах боксу Гуславський точно більш потужно виглядає. Шкіндер може тільки по одиноким ударами на зустріч відзначатися. Або от боротьбою, але в боротьбі Андрій одразу ж реагує. Чутливий такий спортсмен. Коліна Андрій Гуславський застосовує. Thank you.
бачимо, що намагається постигну попрацювати, відключити ноги опонента таким чином. Шкіндер відповідає і одразу ж залишає одну ногу на захисті. Зменшуючи площу опори з іншого боку. Ну що ж, не його стихія, не Шкіндера стихія. От така перестрілка ударами на середній та дальній дистанції. Поцілив зараз, правий прямий, дійшов до цілі. Кидається Шкіндер в атаку, але бракує йому трохи техніки, ну і швидкості. Сама структура м'язів інакша, кидок наприкінці раунду і йдуть відпочивати бійці цей раунд за Гуславським. Дивимося повтори. Так, легко працював Гуславський. І це не вдавна легкість. Дійсно, багато що йому вдавалося. Ну, відповідав Шкіндер, коли міг. Атакує Гуславський. Тримає у напрузі постійно суперника. Змушує його реагувати на ці виклики. Багато оманливих рухів, багато взагалі ударів з несподіваних точок і траєкторій. І одразу ж полетіло. Через корпус зараз заходить Гуславський. О, дуже ефектно ногами зараз Гуславський намагається працювати. А ось жорстка зустріч від Шкіндера. І одразу ж кидеться в ноги. Ну, це правильно робив, просто що, можливо, розраховував, що розгубиться Гуславський, але ні. Довго руки, довго ноги Гуславський більше влучає. В тому числі за рахунок того, що різноманітно працює, подекуди змінюючи стійки. Коліном назустріч б'є Шкіндер. Тримає за Шкіндер, не вдається відірвати Гуславському суперника, а сил витрачає багато, ну. Що ж, менше хвилини в цьому раунді залишилося, можливо, варто ризикувати, варто спробувати щось нетипове для себе, особливо, якщо відчуваєш перевагу. Я переконаний, що Андрій відчуває все-таки, що це його бій, він його забирає потроху. Якщо в першому раунді ледь-ледь неявно, то в другому доволі переконливо, ну і зараз теж. Все-таки не нав'язав свого бою Шкіндер супернику. Більше реагував на дії опонента. І
бій завершено. Думаю, що Славський стає чемпіоном України за його підсумками. Але останнє слово за суддями. Звісно ж, почекаємо зараз результат. Подивимось повтори і... Бачимо, що обидва трошечки зазнали невеликих пошкоджень. Андрію. Цілком заслужена перемога. Ще одна серйозна категорія, важка вага. І перший раунд. Ось розпочнеться. Що ж, починається поєдинок. Обидва спортсмени мають вже певні досягнення. Але у Черепаніна, як ви бачите, порівняно з Байдиковим є перевага у зрості. Можливо, він її і використає. Двійка намагається тримати, власне кажучи, на дистанції опонента Черепанін. Але пішов у боротьбу. Ну, можливо. Є в цьому якась логіка, але Байдиков одразу ж в боротьбі зорієнтувався. І займає він тепер більш вигідне становище. Навіщо була ця спроба тейкдауну Черепаніну? Поки що немає у мене відповіді. Можна ж було спокійно відпрацювати, не підпускаючи до себе опонента. Розбити його захист, а вже далі... дивитися, що можна зробити ще. Владислав Байдиков. Зараз за спиною свого суперника, фактично. Чинить опір Черепанін. Поки що Байдикову не вдається
завдавати удари, окрім ударів коліньми. При тому, що позиція непогана. Тримає, тримає руками суперника і скутий Байдаков поки що не може відірвати корпус і для ударів застосовувати одну з рук хоча б. Намагається, але поки що це все не аж надто так загрозливо. Ну що ж, останні секунди раунду, і Черепанин таки переводить. Тут ненадовго, що Важен Ліктя спробував зробити, не вийшло. Ну, фактично, сам собі привіз проблеми в цьому бою, цей спортсмен. Я думаю, що зараз його тренер-секунданти проговорять ці моменти. Бо важко дуже боротися з Хавкіяном, коли той вже зверху, вже займає певну позицію. Статура у нього борцівська, вміння також, бачимо, є. Продовжується поєдинок. Байдаков в центрі октагону. І знову переводить. Черепаня на спині зараз. Байдаков зверху. Черепаня намагається закинути ноги. Ну, доволі логічно, але поки що не аж так вдало. Зв'язав нібито по руках і ногах опонента Черепаня. Байдаков зверху, там рукою, ну, не дуже сильні удари у нього виходять. Але і підвестися супернику теж не дає він можливості. Зберігає свою мінімальну перевагу позиційно в даний момент. Ну, ось такі от удари, кистьові фактично. Ясна річ, що багато що залежатиме ще й від того, скільки сил залишиться у бійців. Тому що така от боротьба в'язка, вона дуже виснажує, багато сил забирає.
причому як в обороні, так і в захисті. Черепаня намагається витягти звідти руку суперника. Ні. Там важіль ліктя поки що не простежується. Ну от зараз є можливість виконати кілька ударів у Владислава. Але Черепаня що? Підвівся? Підвівся на короткий дуже час, буквально секунди. І ось тут можна попрацювати по корпусу. І цей раунд також Черепаня віддає. Я вважаю, що саме через те, як він побудував тактику на цей раунд, маємо ось такий результат. Нераціональне використання природних даних і можливостей, і габаритів відповідно. Ще раз зазначу, що багато що буде залежати від функціональної готовності спортсменів. І вона, можливо, і визначатиме переможця в цьому бою. Поки що два раунди забирає ось цей от хлопець, якого ми бачимо на екранах. Ні, не цей. Третій раунд. По корпусу пробиває Владислав Байдиков. Черепаня нарешті підключає удари з дальньої дистанції, але надто прямолінійно пішов і відповідно попався на контрприйом. Зручно проходити в ноги людині, яка йде серію з трьох ударів, причому ну, доволі повільно і прямолінійно передбачувано. Дві хвилини до кінця поєдинку. Мені здається, Владислав Байдиков не віддасть вже цього бою. В нього зараз хороша позиція. Є можливість демонструвати активність, позначати, так би мовити, свою перевагу. Нехай не так жорстко, але все-таки пробивати суперника зверху. А головне не відпускати його. Ну от бачимо, 40 секунд вже пройшло от в такому режимі. Звільнив голову Байдиков, Черепаня внизу. Черепаніна рука права майже відключена. Зараз і ліва нічого не може зробити. Пішла остання хвилина бою. Знову обходить захист суперника Владислав. Черепаня відтискає голову суперника. Здається, сил у нього залишилось небагато. Принаймні, зловити на щось таке хитре, на якийсь трикутник загадковий суперника йому не вдається. Ну і бій завершується поступово. Ось такі от непогані удари навіть ми бачимо в останні секунди. Все. Ми
Медико перемагає, і в цьому немає жодних сумнівів. Вага категорія до 120 кілограмів. Вага дуже і дуже потужна. Власне, останній бій цього чемпіонату України зі змішаних єдиноборств, який приймає Дніпро. Бачимо обличчя зі слідами попередніх боїв. Ну що ж, аби потрапити до фіналу чемпіонату України, треба вибороти це право. Отже, бій починається. До вашої уваги перший раунд. Уважно, неквапливо. І ось така відверта атака Барков проти Бабинського у фіналі. Як на мене, Костянтин Барков дуже ризиковано пішов вперед. Все-таки Дмитро Бабинський спортсмен з досвідом. Продовжується поєдинок. Барков пропускає удари, і зараз, мені здається, бій цей довго не протриває. Потужні летять серії від Дмитра Бабинського. Рефері втрутився і зупинив це протистояння. Ну, якось так, дуже нерівний. Різний клас, скажімо так, бійців. І, можливо, десь в попередніх боях травмувався Барков, але однозначно, тут нічого ми не вдалося показати. Бабинський перемагає, він чемпіон України, з чим його вітаємо. Прапор Кракена, героїчного підрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ну що ж, ось і всі бої чемпіонат України у Дніпрі, який для вас коментував я, Дмитро Лазуткін. Всього вам найкращого.
перемог, наснаги, мужності і сили. До зустрічі.